Всім привіт. Я їжджу досить часто по Україні і, ну, звісно ж, звертаю увагу на безпеку дорожнього руху, організацію дорожнього руху, те, з чим я працюю щодня. І одна з речей, про які я постійно думаю, це те, що у нас на дорогах дуже багато дорожніх знаків, які є зайві, які є непотрібні, які не виконують жодну функцію для безпеки руху, які не дають жодну додаткову інформацію для водіїв, як для учасників руху, які, по суті, якщо в цьому інформаційному полі дорожньому, не дають жодних сигналів. Тобто, по суті, це такий собі інформаційний шум, який лише забруднює ефір. І от я сьогодні буду їхати трошки по Франківській області, я вирішив зняти це відео, щоб показати, які конкретно дорожні знаки, на мою думку, є зайвими, є непотрібними і є шкідливими. І чому вони такими є? Тому зараз проїдемося, будемо робити зупиночки і говорити про декілька, а може декілька десятків дорожніх знаків. Вперед! Знак 1.23 – пролягання другорядної дороги. Таких знаків безліч на дорогах України. І вони попереджувальні знаки, тобто вони попереджують водія про якусь небезпеку. Але факт в тому, що ніякої небезпеки тут немає. І в більшості випадків це не є перехрестя, це є якісь просто прилеглі виїзди з прилеглих територій, з поля, з колгоспу, з двору. І абсолютно незрозуміло, про що цей знак попереджує водія. Я як водій, що я маю зробити? Зупинити. Уповільнитись, дивитись направо, дивитись наліво, незрозуміло. Зараз ми ще підійдемо і подивимося, що ж ця за дорога така, якій присвячений цей дорожній знак. Як побачимо, це ніяка не дорога, це просто заїзд в якусь відомчу територію, якийсь будинок відпочинку чи щось таке. Ніякого дорожнього руху тут, в принципі, не відбувається. Це аналогічно до виїзду з двору. Дорожні знаки ставити особливі. Перед цим немає жодної необхідності. Знак пріоритету, головна дорога. Він якби говорить нам, що перебуваючи на цій чудовій новій трасі, ми маємо пріоритет перед якимось незрозумілим виїздом з сільського провулку. Це само по собі очевидно, що ця дорога державного значення з новим асфальтом, широка, рівна, має пріоритет перед якоюсь ґрунтовкою. Знаки, головна дорога, не має потреби ставити в тих місцях, в яких безсумнівна ситуація, в яких прилегла вуличка, взагалі не має статусу дороги, це просто якась місцева ґрунтова вуличка. А другий знак – аварійно-небезпечна ділянка. Це таке інформаційне панно, якими усіяні наші дороги, які говорять, наприклад, в цьому випадку причина аварійності, вихід пішоходів на проїзну частину. Ну і що? Вибачте, ну яку функцію виконує цей знак? Якщо ті, хто його ставили, думають, що водій зменшить швидкість, на жаль, цього не відбувається. Ми їдемо по цьому селу, ми бачимо, що ми найповільніші. Хто тут їде, середня швидкість тут далеко за 80 км на годину. Тобто цей знак просто ще один одиниця інформаційного шуму, яким дуже забруднені наші інформаційний простір на наших дорогах. Їдемо далі, пошукаємо ще дурні знаки. Ось переходом до розділу знаків сервісу. Ці знаки повинні казати водіям про наявність якихось зручностей чи послуг, які можуть бути нам з вами потрібні на дорогах. І от, наприклад, стоїть новенький знак, шикарний, прямо абсолютно свіженький, який означає телефон. Для чого знаки телефон в 2021 році? Телефон є в кожному, по декілька штук в кожному автомобілі. Розстановка знаків телефон по дорогах України – це просто, ну, безглуздість. Це не має жодного сенсу, це лише створює інформаційний шум. Хоча от біля цього конкретного знаку магазин меблів. І ми можемо навіть зайти спитати, чи є у них телефон, чи що, чи чому стоїть цей знак. Пішли, подивимося. Добрий день. Добрий день. А в мене загальне питання, не про меблі. А у вас стоїть знак телефон біля вас на дорозі? А у вас є міський телефон тут? Я не знаю, що той знак стоїть. Ну тут нема міського телефону. Якщо теоретично хтось їде, кому треба телефон міський, викликати якусь там поліцію. Так. У вас немає міського телефону? Окей, добре, дякую. Немає телефону! Тільки мобільний телефон у самого продавця в меблевому магазині. Знак абсолютно безглуздий. Немає міського телефону, тобто якби я навіть хотів комусь подзвонити в цьому селі,
з міської лінії. Міської лінії тут, на жаль, немає. Це набір, який позначає автозаправну станцію, телефон і туалет. От подивіться, як воно розміщено, і воно часто саме так і є. Коли ти вже заїжджаєш на заправку ОКО, тобі і так очевидно, що ти на автозаправці, що тут є туалет, а телефона там і так немає, тому що міських телефонів вже ніде немає, є тільки мобільні телефони. Тому всі три дорожні знаки в цьому місці не потрібні. Можна абсолютно обійтися без них і можна забрати з державних вимог і стандартів вимогу до операторів автозаправок ставити цілу купу цих непотрібних дорожніх знаків. І цей набір знаків, мабуть, мій улюблений за своєю абсурдністю. Ці знаки тимчасові, і організації, що отримують дороги, зобов'язані встановлювати їх кожну осінь на зимовий період. І давайте, от, як водії, подумаємо, що цей знак означає. Дорога буває слизька, коли на ній ожеледь або там падає сніг, і це триває наступні 6 кілометрів. Не сумнівайтесь, через 6 кілометрів стоїть такий же знак про наступні 6 кілометрів. За якимось відомчим документом Укравтодору цей абсурд повинен стояти на всіх дорогах, незалежно від того, чи ця ділянка якась там має особливу слизькість, чи має якісь кліматичні умови. Просто ці знаки ліплять на всіх дорогах кожну осінь і збирають кожну весну. Це абсолютно зайве, це не потрібно. Якщо якийсь водій не знає, що під час снігу дорога буває слизька, то явно в нього щось не те з головою, і він не отримав би водійське посвідчення. Друзі, кожен водій розуміє, коли падає сніг, дорога слизька. Не треба ставити дорожні знаки про якісь очевидні навіть для дітей речі. Це я розповідав цю історію про непотрібні дорожні знаки своєму другу, і він сказав: Віктор, ну ти що? По-дерев'янськи каже, краще перебдіть, ніж недобдіти. Краще, хай їх буде більше, ніж менше. Насправді не краще. Насправді, чому це погано? З двох причин. Перше, знаки – це інформаційний супровід дороги. Це спосіб розмови між дорогою і водієм. І коли в цій розмові є безліч шуму, як ми бачили сьогоднішні знаки, це шум. В цій розмові є безліч хибних сигналів, коли знаки ставляться не там, де вони реально потрібні, не там, де є небезпека, а просто в незрозумілих місцях, тоді аудиторія цієї інформації, врешті-решт, водії, ми з вами, інші люди, вони перестають взагалі зчитувати знаки, вони до цього ставляться як от до шуму від приїжджаючих машин. Наш мозок не звертає увагу на шум, на інформаційне забруднення. І врешті ми бачимо багато ДТП, багато людей злітають з доріг, тому що вони банально не дивляться на ці знаки. Це як реклама в інтернеті, як банерна реклама, знаєте. Просто у людей включається блок у голові, вони не дивляться на знаки. Це перша проблема. Друга проблема – відсутність консистентності. Знаки в кожній області ставляться інакше. Часто навіть на одній дорозі знаки стоять такі, на другій їх уже немає. Оці головна дорога, оці примикання другорядної, вони то є, то немає. Немає однакової послідовності, однакової логіки в встановленні цих знаків. І це погано, тому що має бути однаковий стандарт, однакові підходи, однакові політики на рівні цілої держави. Які знаки ми ставимо, де ми їх ставимо, а які знаки є зайвими, непотрібними, і які ми просто не ставимо, а навпаки потрошки забираємо з наших доріг, і з цього можна і почати. В принципі, дякую. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.